значить, майже 4 роки. Про такі великі, інклюзивні не тільки, які стосуються саме людей, які будуть запрошені, а різноплановий, тому що різні інтереси, різні мобільності, різні розуміння. І не можна, наприклад, поєднати зону байкерів і зону його терапії. Не можна поєднати зону каністерапії і, наприклад, ігру в теніс. Да, це зовсім інші речі. Але саме на цій локації зібрались ми тому, що це саме зручне місце у нашій Полтаві. Воно архітектурно доступним є. Тут знаходяться туалети, біотуалети, де можна розмістити. Тут можна розмістити направлення, куди будуть орієнтуватися люди. Щоб це було видно, щоб це було чути і щоб ми всі були разом. Я хочу сказати, що тут запрошення абсолютно весь контингент. Від маленьких дітей, вагітних жінок і аж до людей похилого віку. У нас вперше на нашому міському заході приїхали до нас люди з Ліщинівки, з Кобиляцького району, з Макіївського інтернату для дітей, з нашої Горбанівки, з Карлівки приїхали наша організація. Сьогоднішній день ми відзначаємо Міжнародний день захисту прав людей з інвалідністю. Проводимо, він відзначається 5 травня, але ми проводимо 15-го. І сьогодні у нас все в серці нашої Полтави зібралися дуже багато громадських організацій, які представляють, борються, говорять, захищають права саме людей з інвалідністю. Це як і люди з інвалідністю, так і фахівці, які з ними працюють. Сьогодні ми присутні тут на заході колективом управління соціального захисту і територіального центру. Ми, як ніхто інший, розуміємо, наскільки важливо відстояти права, не тільки їх мати, але й відстояти. Але головна наша мета сьогодні – це привернути увагу всієї громадськості до цієї важливої події. І сьогодні ми всім колективом будемо брати участь у так званому нашому зведеному хорі. Ми отримали у лютому місяці посвідчення, дипломи перекладачів жестової мови. І сьогодні прийшли підтримати не словом, а ділом уже, щоб приєднатися до цієї прекрасної спільноти людей, які вміють радіти життю, незважаючи ні на які обставини. Взагалі, я кажу, дві позиції. Це ментальне наше зрушення, да? Розуміння того, що всі ми рівні, всі ми однакові. Рано чи пізно, в тому чи іншому напрямку, ми теж будемо користуватися певними допоміжними засобами, чи то по слуху, чи то по зору, чи то по опорно-рухового апарату. Маленькі дітки, вони 100% що користуються цими всіми засобами. І інша основна проблема – це зрушити нарешті в такому великому масштабі архітектурну доступність. Все, що, на жаль, робиться не тільки в нашому місті, а взагалі по Україні, ну немає воно того розуміння, яке потрібно. У нас є державні будівельні норми, у нас є якісь дорадчі наглядові органи, але все, що будується у нас в Полтаві, воно досі залишається недоступним для певних категорій населення. Життя.